А зараз з нами на зв'язку наш кореспондент Дар'я Куплюченко. Даша, вітаю тебе. Де ти зараз перебуваєш? Я зараз знаходжусь біля однієї з виборчих дільниць Вознесенівського району. Розташована вона у приміщенні Запорізького театру молоді. Відкрилась вчасно, особливо активними виборці були у першій половині дня. Члени комісії кажуть, що з 11 до 12 навіть були невеличкі черги. Загалом на цю дільницю мали прийти проголосувати 1374 людини. Ще 11 мали поставити галочки вдома. Але станом на 20-ту годину явка становить 52%. І здебільшого це люди похилого віку, молоді, знову ж таки, за словами членів комісії, цього разу було значно менше, ніж на президентських виборах. Зараз за цими дверима триває підрахунок голосів. Ні заходити у приміщення, ні виходити ніхто не може. Члени комісії кажуть, що запаслися їжею та напоями. Сподіваються, що підрахунок голосів завершать близько першої години ночі. Проте, скільки часу займе потім здати протоколи до окружної виборчої комісії, навіть не прогнозують. Це вже покаже час. Студія. Дякую, це була наш кореспондент Дар'я Купліченка.